У нас сьогодні просто топ-новина цієї години. І з цим пов'язана така невеличка заминка, з якою ми зараз повернулися в ефір. Досі не можемо отямитися від новини фактично цієї доби, яка зараз на перших шпальтах всіх соцмереж. Володимир Зеленський повідомив, що СБУ затримала Віктора Медведчука. Його фотографія з'явилася спочатку в соцмережах президента. Давайте на неї подивимось. Це Віктор Медведчук, кум Путіна, головне проросійське обличчя в Україні. І, власне, стало відомо, що СБУ його затримали, і вже інформація є, що за даними джерел видання «Лівий берег», його затримали при спробі втекти з України. Власне, тому, вочевидь, він і перевдягнений у форму СБУ. Ну і ми вже встигли з колегами порадіти. Я думаю, ми всі маємо на це повне право. Звісно, право першої ночі, як так можна так сказати, нашим колегам дісталося Наталі Мосійчук і Максиму Сухенку про це повідомити. Як сказали наші колеги в студії, тут не вистачало тільки конфеті. Настільки ми, власне, ці новині радіємо, я думаю, з багатьох причин маємо на це право. По-перше, це кум Путіна, і можна тільки уявити, який це може бути обмінний фон. Ну, а з іншого боку, який це меседж, яке це послання всім проросійським силам в Україні, які зараз нагабно стають мерами захоплених міст про те, що пощади не буде нікому. І всіх спіймають, і всіх засудять. Згоден, Руслан? Так, це, напевно, два таких основних чинника, і вони дуже позитивні. Тому що ми знаємо, що з початку війни дуже багато представників політичної партії «Опозиційна платформа за життя», якою, власне, є головним ідейним натхненником і керівником Віктор Медведчук, дуже багато людей з цієї політсили, особливо на півдні України, на сході України, депутати зрадили присязі України і перейшли на бік окупантів. Тепер вони знатимуть, що їх чекатиме точно, напевно, що нічого хорошого їх не чекатиме, а їхній лідер – зараз, по суті, завдяки цій спецоперації СБУ у нас в полоні. І на секундочку ще раз нагадаємо, що це кум Путіна. Так, інформації про подробиці цієї спецоперації поки що немає. Ну, а давайте згадаємо, що передувало, які новини передувало, власне, цьому затриманню. Напередодні стало відомо, що суд передав управління агенції за арештованими активами 92-метрову п'ятипалубну яхту Медведчука Royal Romance. Раніше її затримали у Хорватії, де перебувала ця яхта. Це одна з п'яти найбільших яхт світу. Днями судді вилучили ще три квартири та два майнові комплекси, що належать Оксані Марченко, дружині Віктора Медведчука. Серед них і одна з улюблених дач родини Медведчуків у Закарпатті. Це Ведмежа Дубрава. Зараз ви на відео її бачите. Звідти вилучили понад 300 картин відомих художників, аж чесні гоходи, квадроцикли та автівки. Нині слідчі подали клопотання на арешт і цього майна. Усе вилучене у кумів Путіна майно мають продати, а вилучені від продажу цих пожитків Медведчуків кошти можуть віддати для потреб армії та відбудови зруйнованої ворогом інфраструктури. І давайте ще раз, якщо можемо, попросити наших режисерів показати цю фотографію, яка зараз, я думаю, просто топ-фотографія українських соцмереж. Затриманий Віктор Медведчук у кайданках. Це фото, нагадаю, з'явилося в соцмережах українського президента, який заявив про успішну спецоперацію Служби безпеки України. І за попередню інформацію видання «Лівий берег», Медведчука затримали при спробі втекти, ну, а офіційно Служба безпеки України офіційну інформацію про цю операцію обіцяла повідомити згодом.